Планета кіно. Це щось. Я Анна Фокс. І я б хотіла дещо розповісти про себе. У мене тривожний розлад. Я живу навпроти. Мама просила передати оце. Я не готова до гостей. У мене агорафобія. Я не виходжу з дому. Пусти до себе щось іззовні. Наприклад, сусіда навпроти. Я певна, що не слід запивати це алкоголем. Мене звати Джейн Рассел. Ви подружилися? Класні сережки. О, дякую. Дарунок від колишнього. І твій чоловік не проти? Усе дуже складно. Сусідка Джейн її вбив. Ми з поліції. Чому він тут? Містер Рассел гадає, що ви помилилися. Ви мою дружину не знаєте. Ми провели разом вечір. Я Джейн Рассел. Вона не Джейн. Я знаю, що бачила. Лікар каже, що ваші ліки можуть спричиняти галюцинації. Чому ви їх захищаєте? Вони всі щось приховують. Її сережка в їхньому домі. Ти граєшся не з тими людьми. Вони знають, що ви одна. 911. В моєму домі хтось є. Не заглядай у вікна інших людей. Тобі може не сподобатись.